В Україні немає вакцини від сказу. Необхідний та найефективніший препарат з протидії сказу – антирабічний імуноглобулін в системі Мінохорони здоров'я відсутній уже 2 роки. Проблему досліджувала Ірина Демчук. У Тернополі, як більшості міст держави, виникла небезпечна ситуація щодо захворювання на сказ. Проблема, за словами фахівців Держсанепідслужби, полягає в тому, що місто не забезпечене препаратами проти сказу. Антирабічна вакцина, щоправда, ще є, хоч із постачання виникають перебої. А спеціальний для протидії сказу антирабічний імуноглобулін відсутній вже 2 роки. Нині в Україні цих ліків немає, бо препарати були російського виробництва. Але повний курс профілактики від сказу вимагає прийому імуноглобулінів, що одразу утворюють антитіла проти сказу, а антирабічна вакцина виробляє їх лише за деякий час. Тож брак цього часу може стати фатальним для потерпілої від покусів людини. Антирабічний гамаглобулін, якого також необхідно колоти особам, які потерпіли від покусів невідомих тварин, його вже 2 роки немає взагалі. Так що ситуація невтішна. У нас є центр по наданню антирабічної допомоги. Це є травматологічне відділення лікарні швидкої допомоги. На сьогодні там немає ні одної дози вакцини. Є вакцина в другій лікарні, 6 доз. Там надається допомога особам, які потерпіли від покусів. Відповідно, графіка щеплень, вони щепляться там на нульовий, на третій, на 14-й день, далі на 30-й і на 90-й, то якраз ті дощеплення на 30-й, на 90-й день проводяться в поліклініках вже потерпілим особам. Тож, за порадою фахівців, якщо бачите бродячих тварин, не підходьте до них близько. Старайтеся оминати зграю тварин, не дозволяйте дітям гратися з бродячими тваринами. Звертайте увагу, чи тварина має кліпсу. Як правило, клеймовані тварини щеплені від сказу. Якщо ж тварина все-таки вкусила, потрібно звернутися до лікаря. На щороку реєструється по області більше 20 випадків сказу серед тварин. Ситуація погіршується. Враховуючи це, що, наприклад, є покуси скаженими тваринами, відсутня антирабічна вакцина і гамаглобулін, ситуація важка. Коли людина захворіла на сказ, це не лікується захворювання. Тобто треба вакцину, треба колоти, проводити щеплення, щоб попередити захворювання. Тому що якщо вже є симптоми хвороби, людина вже не виліковується. В нас було в 11-му році, в 10-му році випадки захворювання на сказ людей. Це було один в Бучицькому районі, коли собака була відома, але через певний час, до 10 днів, собака загинула. Ніхто не повідомив, він захворів і помер.